Слава Україні! Героям слава! Благословений Бог назавжди, нині та все часи, нині вічні. Амінь! Слава тобі, Боже, наш, слава тобі! Цар небесний, тішитою душі істини, що всюди йси і все наповняєш. Скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас. І очисти нас від десятої скверни, і спаси благі душі наші. Царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Спасибо.